Друзі, всім привіт! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» традиційно наша рубрика «Запитай у юриста». В студії працює Валентин Хаймик, і ми, як завжди, даємо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися в редакцію телеканалу по телефону. І сьогодні ми розпочнемо з таких двох пов'язаних питань, з якими звернулися до нас наші телеглядачі. І, зокрема, перше з них стосувалося того, чи дійсно це правда, що якщо людина, яка надає послуги догляду за кимось із своїх родичів, зокрема за людиною з інвалідністю, як звучало в питанні, вона не має права працювати, оскільки, як повідомили наші телеглядачі, що от є ситуація, коли за матір'ю хоче доглядати син, у мами є друга група інвалідності, і, відповідно, оформити догляд не є можливим, оскільки сказали, що син не може працювати, і, відповідно, він повинен фактично, скажімо так, звільнитися з того місця роботи, і запитують, чи дійсно це так. І друге питання, яке також взаємопов'язане десь, я пропоную їх розглянути в сукупності, стосується того ж таки догляду, і, зокрема, запитують нас і описують нам ту ситуацію, що мама, вона має групу інвалідності, тато має групу інвалідності, є дочка, яка має чоловіка, і хотіли б оформити догляд на чоловіка, і кажуть, що нібито їм є відмова, оскільки обґрунтовують цю відмову, що чоловік має там великий дохід на сім'ю, і відповідно тому є відмова для оформлення такого постійного догляду, і запитують нас, що робити в цій ситуації. Ці питання, на мій погляд, взаємопов'язані, тому даю відповідь, скажімо так, разом на ці два запитання. В першу чергу треба говорити про те, що на сьогоднішній день законодавство, зокрема закон про соціальні послуги, він говорить про те, що в більшості випадках оформляти догляд і надавати послуги з догляду за людьми похилого віку, людьми, які мають інвалідність, відповідно, мають фізичні особи-підприємці, які мають відповідний КВЕД здійснення такої діяльності, які оформлені офіційно як підприємці, або ж можна говорити про юридичні особи, які мають в своєму складі людей, які працюють, відповідно, надають такі послуги. Тобто, на сьогоднішній день це в більшості випадків люди повинні бути підприємцями. Проте закон говорить окремі ситуації, коли відповідно члени сім'ї, які проживають разом, які ведуть спільний побут, які фактично, скажімо так, є однією сім'єю, вони можуть надавати і здійснювати такий догляд за людьми або похилого віку, або відповідно особами з інвалідністю чи дітьми з інвалідністю, встановлювати такий догляд і відповідно надавати ці послуги без здійснення підприємницької діяльності. На сьогоднішній день законодавство побудовано так і говорить про те, що людина, яка здійснює догляд, вона має право на отримання такої компенсації за здійснення такого догляду, і відповідно цій людині нараховується страховий стаж. Ну, фактично, це рахується, ніби ви працюєте, і держава вам платить певні кошти, і це вам йде страховий стаж для того, щоб в майбутньому брати для розрахунку для отримання пенсії. Проте є ситуації, коли люди працюють, і відповідно дійсно фактично такий догляд оформити неможливо. З цієї точки зору не можна отримати такі компенсації за здійснення такого догляду. І в цій ситуації законодавство також говорить про те, що компенсацію за догляд фізичним особам, які здійснюють без підприємницької діяльності такий догляд, вона трапляється в таких випадках, коли такі фізичні особи, вони не є фізичними особами-підприємцями, вони не перебувають в трудових відносинах, вони не здійснюють іншої якоїсь незалежної діяльності. Тобто ви мусите фактично там для того, щоб отримати цю компенсацію, по факту ніби працювати таким доглядачем за вашими родичами в цій ситуації. Якщо ми говоримо про те, що знову ж таки, тут питання варто було б уточнити в людей. Якщо цей догляд необхідний для того, щоб отримати відстрочку, це вже зовсім інша ситуація. Або, наприклад, там перетнути кордон, це також інша ситуація. І потрібно детально вивчати. Зокрема, для того, щоб, ми скажімо так, отримати відстрочку, то тут є
уточнення законодавства, зокрема останні зміни, які були, які говорять про те, що отримати відстрочку має право той член сім'ї, який відповідно є тим, є тією особою, яка зобов'язана отримувати одного зі своїх батьків, які мають інвалідність, і відповідно немає інших осіб, які зобов'язані отримувати батька чи матір, які мають інвалідність. Тому в цій ситуації, якщо ми говоримо про той випадок, де фактично зять хотів би оформити догляд, то тут можуть виникнути обставини, що навіть якщо ви підете у центр комплектування і соціальної підтримки, то вам скажуть так, що ви не маєте права на відстрочку, оскільки є дочка, яка на сьогоднішній день, згідно законодавства, вона повинна, скажімо так, утримувати своїх батьків, якщо вони, відповідно, мають і мама, і тато мають групу інвалідності. І є рідна донька, то в першу чергу на неї покладений обов'язок здійснювати догляд за такими батьками. Тому будьте готові, що якщо ви робите цей догляд для такої мети, то можете отримати відмову. Тому десь приблизно така ситуація. Якщо будуть в майбутньому у вас якісь уточнення, то з радістю готові їх почути і відповідно дати відповідь в наступному ефірі. А ми рухаємось далі. І ще одне цікаве запитання, яке нам надійшло також в соцмережах, стосується того, чи буде якась відповідальність і які ризики є, якщо водій, який потрапив в ДТП з пішоходом, він відповідно залишив місце ДТП, але, як описали в ситуації, специфічна, скажімо так, трапилася ситуація, оскільки після того, як сталося ДТП, водій, який був за кермом, він, поговоривши з пішоходом, запропонував викликати поліцію, оформити це ДТП, але, як повідомили наш телеглядач, який задав це питання, що пішоход дуже поспішав, не ставив ніяких претензій, сказав, що все добре, і він готовий там йти в своїх справах, нічого не потрібно викликати, нічого оформлювати не потрібно. І от людина запитує, а що буде в тій ситуації, якщо раптом пішохід, який там був, він, скажімо так, подасть заяву про те, що от було таке вчинено ДТП, і що очікувати, чи може бути якась відповідальність. Отож, якщо говорити глобально, то відповідальність за залишення місця ДТП, дорожньо-транспортної пригоди, вона можлива. І, зокрема, КУпАП говорить про те, що може бути наставати відповідальність в розмірі штрафу в розмірі 255 гривень, або громадські роботи, або, відповідно, адміністративний арешт. Проте, у вашій ситуації треба також дивитися на той факт, що як пішохід, так і ви залишили місце ДТП і, відповідно, скажімо так, пішли по своїх справах. Проте КУпАП говорить, що саме на вас, як на водія транспортного засобу, покладений обов'язок залишатися на місці ДТП. Тому тут, знову ж таки, якщо все буде, скажімо, гаразд, водій, не водій, а пішохід не буде звертатися до поліції, не буде ніяких заяв, то я думаю, що тут вам переживати немає за що. Якщо все ж таки пішохід раптом заявить про ДТП і те, що ви залишили місце ДТП, то варто все ж таки підстрахуватися себе. Можливо, маєте якихось свідків, які були з вами, можливо, бачили інші люди, які, як відбувалася ситуація, як відбувалася ця пригода. Можливо, це сталося там, де є камери відеоспостереження, і можна також отримати ці докази, і, можливо, отримати відео, де буде чітко видно, що там пішохід пішов перший, без всяких претензій, нічого не зробив. Це для того, щоб себе підстрахувати. Але, знову ж таки, якщо жодних ніяких обставин, які будуть вказувати на те, що на вас подали заяву в поліцію в зв'язку з вчиненням ДТП, не буде, то, відповідно, переживати немає за що. Але на майбутнє собі врахуйте, що відповідальність за залишення місця ДТП є, і, відповідно, законодавство може, скажімо так, передбачати або штраф, або, відповідно, арешт, або інші види відповідальності за такі дії.
Рухаємось далі. І ще одне цікаве запитання, яке стосується тої ж таки відстрочки. І, зокрема, запитують нас, як можна діяти і що може бути в такій ситуації, коли центр комплектування, колишній військкомат, фактично надали відстрочку людині, надали чоловіку відстрочку у зв'язку з тим, що він має те, що з інвалідністю другої групи. І, відповідно, в самому, скажімо так, документі військово-обліковому не зазначено терміну дії цієї відстрочки, тобто не вказана дата. От людина говорить про те, що от недавно їй прийшла повістка на роботу про те, щоб прийти в військкомат, знову ж таки, і уточнити облікові дані. Коли він прийшов туди, він взяв ще документи про те, що він здійснює догляд за батьком і отримати відстрочку по цій статті. Проте йому там повідомили в центрі комплектування про те, що не потрібна вам друга відстрочка, оскільки у вас там ця є діюча, і діюча вона там до кінця листопада. І от запитує людина, як бути в цій ситуації, коли із яких підстав там, ця відстрочка діє, за словами працівників ТЦК, до листопада, якщо в самій, скажімо, посвідченні тимчасовому військовому квитку не зазначено дати закінчення терміну дії цієї відстрочки. І інша ситуація, що робити, якщо, наприклад, не будуть давати наступну відстрочку за доглядом за батьком, оскільки, як повідомили, що вимагають такі документи з центру реєстрації актів цивільного стану про те, що саме цей чоловік, він є єдиним, скажімо так, в сім'ї, хто проживає разом з батьком і може здійснювати такий догляд. І от що робити в такій ситуації? Давайте по порядку. Вперше, це те, що якщо вам надали відстрочку за статтею, відповідно, 23-ю закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, саме за частиною, яка вказує про те, що ви маєте право на відстрочку, оскільки у вас є те, що з інвалідністю першої або другої групи. І така відстрочка, відповідно, дається в кожній ситуації, скажімо так, персонально. Але якщо ми, скажімо так, ще раз уточним питання, то по факту ця відстрочка надана безстроково. На мій погляд, це означає, що ця відстрочка буде діяти до того моменту, допоки ваша теща буде мати групу інвалідності. Ну, на сьогоднішній день, оскільки, скажімо так, закон зворотньої дії в часі немає, то на момент його отримання цієї відстрочки вам законодавець давав право отримати таку відстрочку відповідно на цій підставі. І фактично, дійсно, на термін дії, скажімо так, такої обставини, як інвалідність вашої тещі. Тому можна апелювати до того, що ваша відстрочка безстрокова, і ви, відповідно, спокійно можете здійснювати догляд за тещею, ви можете спокійно, скажімо так, не використовувати наступну підставу для відстрочки, саме догляд за вашим батьком, оскільки, на мій погляд, ця обставина говорить про те, що ваша відстрочка безстрокова. Щодо того, що вас вимагають документи з органу реєстрації актів цивільного стану про те, що ви є єдиним там, сином сім'ї, який проживає з батьком, який здійснює догляд, то фактично тут можна, скажімо так, говорити про те, що якщо такої довідки вам не надають, і відповідно таку довідку у вас вимагають в ТЦК, то ми говоримо про те, що на сьогоднішній день немає такої підстави для того, щоб вимагати у вас якісь додаткові документи. Дійсно, якщо ви вказуєте, що ви є тією особою, яка здійснює цей догляд, якщо немає інших осіб, які здійснюють такий догляд за вашим батьком, які могли б здійснювати догляд фактично, то жодних інших документів на підтвердження цього не треба. І відповідно, якщо працівники ТЦК будуть вам відмовляти з цієї підстави, можна їхні дії оскаржувати і навіть в судовому порядку. Але, знову ж таки, я б на вашому місці все-таки подумав, чи вам треба йти цим шляхом, а не, скажімо так, користуватися тією обставиною, що на сьогоднішній день по факту ви все ж таки маєте відстрочку, яка діюча, яка безстроково до закінчення інвалідності у вашої тещі. Друзі,
Ще трішки про перетин кордону, про інвалідність, і, зокрема, про те, що чи можна перетнути кордон чоловіку, якщо тест його має третю групу інвалідності, і, зокрема, так звучало наше питання. І чи зможе чоловік перетнути кордон раптом, якщо він буде здійснювати догляд за тестом своїм, який має третю групу інвалідності, і відповідно буде висновок лікарської комісії про необхідність здійснення такого догляду, а також буде фактично акт встановлення факту здійснення догляду. І запитують нас, чи в такому разі можна перетнути кордон. Отож, дійсно, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю третьої групи, і, зокрема, в цій ситуації про батьків дружини, то право на перетин кордону у вас не буде, якщо фактично не буде жодних інших підтверджуючих документів. Проте в правилах перетину кордону передбачено, що відповідно під час дії на території України воєнного стану фактично особи, які потребують постійного догляду, які відповідно є особами з інвалідністю, вони мають право перетинати кордон у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня спорідненості, і відповідно ці, скажімо так, обставини, і вони повинні підтверджуватися, зокрема, висновком лікарської комісії про те, що от людина, яка буде супроводжувати, вона здійснює догляд за особою з інвалідністю, і також акт встановлення факту здійснення догляду. Тому в цій ситуації фактично ваш чоловік, він, відповідно, скажімо так, буде мати право перетнути кордон, якщо будуть ці підтверджуючі документи, якщо дійсно буде фактично підтверджено, що саме ця людина, вона здійснює догляд за батьком, і відповідно, що ця людина дійсно потребує такого догляду. Незважаючи на те, що це третя група інвалідності, але якщо раптом лікарська комісія встановить цей факт, то відповідно, прикордонники на сьогоднішній день в таких обставинах, в принципі, не матимуть права для того, щоб відмовити чоловіку виїхати за кордон в якості супроводжуючого. Друзі, ще два на закінчення коротенькі питання, практичні, які часто виникають. І перше з них стосується, чи можуть забрати квартиру за те, що людина має борг за сплату комунальних послуг. Отож, говоримо про те, що на сьогоднішній день в умовах воєнного стану, скажімо так, ніхто не відміняв оплати за комунальні послуги, проте там законодавець він визначив, що не нараховуються штрафи, пеня на комунальні послуги, на борги. І відповідно також є певні, скажімо так, обмеження щодо стягнення боргу за комунальні послуги на окупованих територіях. Це, скажімо так, виключення з правил. Але за загальним правилом, якщо ви маєте борг за оплату комунальних послуг, то я б, скажімо так, говорив би, що одразу у вас квартиру забирати ніхто не буде. Тобто на сьогоднішній день в більшості випадків це накладається арешт на якесь майно, яке у вас є інше, накладається арешт на банківські рахунки, які у вас є, на кошти. І, відповідно, стягнення здійснюється в першу чергу на ці види вашого майна і ваших активів. Забирати і продавати вашу квартиру ніхто не буде в таких обставинах. Більше того, якщо ми говоримо що про такий крайній захід, то, напевно, це мають бути, я не знаю, космічні цифри, на мій погляд, за неоплату комунальних послуг, оскільки, наприклад, якщо ви маєте там борг 5, 10, навіть 20, там, 30 тисяч гривень, то ніхто, на мій погляд, не буде забирати у вас житло, якщо тим більше, якщо це житло у вас одне і іншого житла у вас немає. Але в будь-якому випадку варто все-таки намагатися оплачувати комунальні послуги вчасно, аби не було інших таких, скажімо, незручностей, проблем, які, про які я вже говорив, саме з боку виконавчої, яка буде вам блокувати, яка буде арештовувати ваше майно. І це, повірте, це також впливає, і це також буде створювати ряд проблем, які, по суті, на сьогоднішній день можуть десь якимось чином вам заважати. І на завершення ще одне запитання. Що робити, якщо сусід
по земельній ділянці не хоче погоджувати її межі. Друзі, така ситуація трапляється доволі часто, і часто, коли йде питання за землю, за земельні відносини, відповідно, добросусідські відносини, то буває ситуація, коли один сусід не погоджує межі, не погоджує проєктну документацію іншому сусіду. На сьогоднішній день законодавець визначив процедуру, як це, скажімо так, узгодити. І, зокрема, передбачено, що в разі, якщо людина, яка є вашим сусідом по земельній ділянці, не погоджує вам межі такої земельної ділянки, не погоджує проєктну документацію, ви маєте право звернутися на земельну комісію, яка діє при міській раді, в міській раді фактично, в міській, селищній раді, і яка має такий обов'язок і повноваження розглядати такі земельні спори, земельні питання. Комісія вивчає це питання, вона може виїжджати навіть на місце вашої земельної ділянки, фактично запрошує і вас, і сусідів для того, щоб почути вашу думку, почути сусіда думку, запитати, чи не порушує фактично там такий розподіл земельної ділянки там прав сусіда, запитати підстави і причини, чого сусід не погоджує. І тоді вже після того, як вивчає всі необхідні матеріали, вивчає всі обставини справи, приймає рішення про те, щоб погодити межі земельної ділянки без згоди суміжного користувача. В принципі, на сьогоднішній день такої проблеми якби немає, якщо це просто, скажімо так, забаганка сусіда або якісь там недружні відносини для того, щоб ставити, як кажуть, палки в колеса. Тому тут проблем немає виникнути. На сьогодні це все. Дякую за ваші запитання. Чекаю через тиждень нових ваших запитань. І у студії телеканалу «Конкурент ТВ» будемо давати на них відповіді. З вами був Валентин Хаймик. До зустрічі!